Усім привіт! Сьогодні в нас 4 жовтня 2023 року. Тема сьогоднішнього відео – зимовий сорт яблук, імунний повністю к такому захворюванню грибковому, як парша, середньостійкий к такому захворюванню, як мучні староса. Ось, дивіться, може трохи уражуватись цим захворюванням, як мучні староса. Потрібні профілактичні обробки від нього, бо він середньостійкий. Паршою зовсім не поражається. Яблуко це дуже гарно зберігається в звичайних підвальних умовах. Має ось такий гарний вигляд на сонці. Збір плодів проводиться кінець вересня, початок жовтня. Споживання плодів січень, лютий, березень, квітень. Травень. Цей сорт дуже класно зберігається без холодильників, не втрачає свої смакові якості, дуже смачне, соковите, тверде яблуко. Сьогодні проводжу збір врожаю та буду закладати його у підвал на зберігання. Яблуко це дуже класно вдається як на середньорослих підчепах, так само цей сорт добре себе почуває і на низькорослих підчепах, таких як, наприклад, М9. Яблуко на М9, воно трохи крупніше і гарніше забарвлюється, ніж, наприклад, на середньорослих підчепах. Цей сорт плодоносив у мене вже не перший рік. Дає, от як бачите, стабільні, гарні врожаї. Це дерево на підчепі ММ-106 я підійшов. Яблучко теж ось, гляньте, доволі крупне, товарне, гарно зав'язалося. Не знаю, як воно буде себе показувати на сильно рослих підчепах, таких як, наприклад, Дусин або Антонівка. Але я посадив, побачимо. Ну, ось бачите, оце трохи може мучніста бути. Треба трохи робити профілактику. А так, в цілому, сорт має право на увагу. Ось отак. От затінку бачите, ось такий вигляд у нього. Жовтий, а на сонці червоний. Ой. Дуже гарні плоди такі. Забарвлення просто шикарне. Оце, друзі, розповідаю за сорт, яка в нього врожайність, яка стійкість до хвороб. Ага, саме головне забув сказати, як він називається. Це в нас американська селекція, сорт під назвою Crimson Crips. Дуже, гляньте, такі товарні яблука, риночні такі, чисто для ринку. Так, сьогодні у нас 12 січня 2024 року. Ось перед нами яблуко Crimson Crips. Після зберігання. Вважаю, на цей час його вже можна пробувати споживати. М'якоть цього сорту зараз є скалища, тверда, дуже соковита. Товарність яблука, гляньте, яка просто фантастична. Розміру яблука приблизно 200-250 грамів. Цей сорт краще садити на відкритому сонці, і воно буде ось таке з гарним забарвленням. Якщо його посадити в затінку, воно буде таке двокольорове. Там, де сонце буде попадати, буде червоне, а там, де буде затінок, буде таке жовто-помаранчеве. Так. Ну, вага, бачите, 257 грамів. Є й по 180. Це такі самі, напевно, великі, 256. Вага непогана. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що цього яблука всередині. Ось дуже гарне таке яблучко. Так, слухаємо, як воно тріщить. Опа. Оцей сорт має гарну таку жовту м'якоть. Дуже соковиту. Давайте побачимо по соку. Бачите, натискаю, і воно... Ого, аж в глаза бризга.
Так. Сорт цей зберігається дуже гарно на рівні з таким сортом, як Голтраш, Сміральда, Фуджі, Моді, до самого літа. При тому м'якоть не стає рихла або пісочна. Вона постійно така тверда, скалююча, соковита. Давайте побачимо, скільки цукру в плодах. Зараз достану прибор. Так. Бо на вулиці холодно, щоб не замерз я з карману. Достаємо. Так, 14 на зараз. Пробуємо на смак. Слухайте, як воно тріщить. Дуже збалансований солодкий смак з приємною кислинкою, з вираженим присмаком яблука. М'якоть така тверда, щільна, скалююча. Сорт має дуже гарний смак. Туди до весни воно набагато стає таке більше з вираженим смаком. Такий якийсь у нього такий присмак, типу як у сорту Реджона Принц. От такий якийсь з якимось барбарисом. Ну воно туди більше к весні. Туди квітень, травень. Зараз воно має смак отакий приємний, але він дуже легко відчувається. А до весни туди ближче він більш виражений. Цей сорт є доволі смачний. Мені він дуже подобається. Є фаворитом зимових сортів яблук, тому що він дуже гарно зберігається до самого літа. Не втрачає смак, так само не втрачає соковитість, має дуже гарний, от як бачите, товарний вигляд. Так що сорт цей має право на те, щоб бути в саду по-любому. Такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте дійсно вподобайки, підтримуйте українськомовний контент, я вам буду дуже вдячний. Є трохи живців для щеплення. Правда, живці залишились цього сорту десь по 5-6 мм в діаметрі. Вже все середнє та товсте розібрали. Ну, чесно кажучи, у цього сорту живець не дуже такий товстий. Там максимум був до 8 мм. Якщо загрузка врожаєм, то там зовсім такі хвістики залишаються по 5 мм. Так що приріст є, але не дуже товстий. Так, в цілому такий відеоогляд невеличкий. Кому відео сподобалось, ще раз прошу ставте вподобайки, підтримуйте канал. Так, всім гарного дня, до побачення.